продовжуємо нашу розмову. У нас в гостях зараз вже Михайло Келембет. Добрий вечір. Добрий вечір. Значить, ви саме та організація, яка щойно створена і фактично ще не почала нормально функціонувати, так? Де ви знаходитесь, в якому будинку і чому ви вирішили створити ОСМД? ОСББ, вибачте. ОСББ ми вирішили створити до Нового року 2016-го. Тоді у нас буквально під Новий рік пройшли загальні збори. До цього була підготовка місяць, ну, як по процедурі, по закону. І на загальних зборах було прийнято більшістю голосів, абсолютною більшістю, створити ОСББ будівельників СІВ. Як всі знають, в простонароді гуртожиток порту. Да? Фактично будинок. Нічим не відрізняється від інших будинків. Просто із особливим статусом гуртожиток. От. Офіційно нас зареєстрували 15.02 числа, це от нам місяць виповнилося. На балансі у нас ще нічого абсолютно немає, списання будинку не пройшло. По цьому вже вирішено приблизно в середині квітня на сесії буде прийнято рішення про створення конкретно по нам комісії для списання будинку. І на роботу комісії по закону там дається 2 місяці. Тоді вже прийме будинок. Хочу подякувати тобі, Міша, за те, що ти оперативно відреагував на нашу пропозицію. Ми тебе повідомили не заздалегідь. І ти прийшов до нашого ефіру, і я тобі дуже дякую за те, що ти на цю пропозицію відреагував. Треба сказати, що ви знаходитеся у проблемному будинку, і там не все однозначно. Є певні проблеми з комунальним підприємством, яке називається житлово... Готельно-житловий комплекс. Готельно-житловий комплекс. Ми директора цього готельно-житлового комплексу запрошували, Вадима Яценко, також до нашого ефіру. Він поки що наразі, на цю хвилину, він не погодився прийти, але дав інтерв'ю нашому каналу, тому що вчора ви проводили зібрання, і про це ми теж поговоримо. Єдине хочу зауважити, що наш ефір іде приблизно до 21-ї години, тому якщо у Вадима Петровича Яценка буде бажання прийти і висловити свою позицію щодо ситуації у будинку по вулиці Будівельників 7, він зможе це зробити, тому що є час на те, аби відповісти на ці запитання. Телефонних дзвінків у нас немає, тому можна прийти до студії, тим більше, що ми сьогодні говоримо про неоднозначну тему. Отже, вчора було зібрання. І, наскільки я знаю, воно пройшло з певними проблемами. Ну, з якими, наприклад, певними проблемами? Ну, ви на порозі просто були і не зайшли у приміщення. Скажіть, хто не на порозі проводив свої збори? Всі будинки проводять біля свого будинку, там, де вони живуть, проводять збори. Ми не виключення так само провели абсолютно. Я бачу абсолютно нормальну ситуацію. Ми не проводили десь на Сичавському ставку, наприклад. Так, біля свого під'їзду так і провели. Міш, я розумію всі ці дипломатичні твої ходи, так. Але все ж таки у вас були певні плани провести це. Ну, наскільки відомо, там в актовому залі ремонт. В холі, в нас є хол достатньо великий. Ну, там з тою кількістю людей, я думаю, важко було б провести, це було затісно. Ну, було прийнято рішення просто на ганку перед центральним входом, от і все. Скільки у вас сьогодні в ОСББ людей? Правління? Ні, взагалі, скільки? В ОСББ, це ж створення, це ж об'єднання. Об'єднання співвласників. Дивіться, яка ситуація. А я б ще хотіла, вибачте, спитати, а як ви взагалі утворилися? Ви ж гуртожиток. Закон же ж якийсь був, який гуртожиткам нібито не дозволяв. Я пам'ятаю, як Наталя Гнєушева минулого року мені особисто відповідала на запитання, якщо ви захочете створити ОСББ, що для цього потрібно. Вона сказала, що майже 100% власників квартир, ну тобто, ну взагалі жителів мають приватизувати спочатку своє житло, а потім вже створити там ОСББ. Вибачте, як ви так створили? Мабуть, ми щось не знаємо в законах, як там? Ну, якщо ми відкриємо закон про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, там чітко сказано, хто такий співвласник. Співвласник – це той, хто має власність у якомусь конкретно взятому будинку. Або це буде житлове приміщення, або це буде нежитлове приміщення. Ну, а власність – це що? Власність – це те, що належить людині. Вони приватизували, вже приватизували квартири. Так. Тільки з іншого боку виходить, так?
Ну, ситуація як? Там, якщо так от взяти в проєкції, то там як шахматний порядок, хто де приватизував, так? Більшість, звісно, там, де ближче до, як ми називаємо це, малосімейний гуртожиток, там вже більш-менш сім'ї згуртувалися. І так далі, шахматним порядком пішло там, де а приватизували холостяки. В минулому році? Чи це ще довго приватизація триває? Приватизація проходила по закону приватизації приміщень ну, гуртожитку. Просто... Хто коли, так. Ну, мені це потрібно роки, знати. Ну, я знаю. Ну, протягом ну, кількох років це було, два так? роки, це ж вже йде. Два роки, а то, ну, якщо хто аж в перший вагон встиг, то це три роки назад. Так почалося це. Який відсоток у вас приватизованих? Ти ж маєш знати це? Із 154 співвласники. 154 особи. Вірніше, ми взяли дані із 154, тому що близько, ну, по нашим даним, близько 20 і ще ми просто або не дозвонилися, або не знайшли того співвласника. От і все. А якісь були проблеми із цим переходом? Ну, взагалі-то з формуванням об'єднання? Бо, дайте ну, так, по гуртожиткам роз'ясню. І що говорить ще закон про ОСББ? Що ці... Про гуртожитки в цьому законі абсолютно ні слова не сказано. Якщо ми візьмемо Житловий кодекс, Цивільний кодекс, то і той кодекси однаково розказують, що таке житловий будинок. Це будинок, який призначений для проживання тимчасового або постійного людей. Він не повинен призначатися для виробничих приміщень, санаторії, готелі, хостели, бази відпочинку і так далі, профілакторії. От. Якщо це не, то це житловий будинок. Багатоквартирний – це там, де три квартири і більше. Так. Гуртожиток – це абсолютно нормальний багатоквартирний житловий будинок, який є просто радами місцевих рад, міськрад районних і так далі, обласних, призначається статус цьому житловому будинку, гуртожиток. Все. Прекрасно. Коли ви зареєструвалися? Тобто проблем по реєстрації абсолютно ніякої немає. В Южному зареєструвалися? В Южному. А коли? В цьому році? 15.02.17 року. Прекрасно. Нам виповнилося буквально місяць. А як справи з вашим готелем, який, ну, Готель, да, дивіться, готель. На сьогоднішній день співвласники, а також ті, хто зареєстровані холостяки, да, так, ми назвемо їх так, вони всі до сих пір платять іще в КП ГЖК. Так як на баланс ми ще нічого не приймали. Будинок іще не списували. Документації по будинку іще у нас немає ніякої. Тобі ж не то, щоб немає, навіть її ще й не бачили. От. Тобто... Які справи з готелем, в якому плані? Готель? Ну, може він є, може його немає. Ну, які це немає відношення поселяють, до ОСББ. Ну, поселяють, це цікаво. Люди платять, ну, приносить прибуток, не приносить прибуток. У мене такої тобто інформації. ГЖК все ще існує? Ну, абсолютно вірно. ГЖК є, воно а його є очолює Вадим Яценко, чи як це? Так, вірно. І він вже ж буде брати участь в цій комісії по списанню. Добре, зрозуміло. На сьогоднішній день у вас проблеми зі звуком, вибачте. На балансі нічого немає. Чому? На балансі ОСББ у вас нічого немає. Тобто балансі... об'єднання є, а по факту нічого немає, так? Усі ОСББ приймають на баланс, комісійно списують будинок. І тоді вже починають працювати у тій власності, яка їм уже передана. У нас цей процес поки що не пройшов. Цей процес орієнтовно запуститься в середині квітня. Вчора... Тоді ж у нас цей процес був. Вчора у вас було зібрання. Яка чергове зібрання інформаційне, воно було у нас не перше після створення, друге. Друге інформаційне зібрання. На цих зборах довели просто інформацію станом на сьогодні, що ми маємо, на якій позиції, на якому етапі ми стоїмо. І фактично те, що я вам розказав, це я розказував вчора жителям будинку, що так, є проблеми у нас по електроенергії, є проблеми по водопостачанню. В якому плані проблему? Там немає індивідуального обліку споживання комунальних послуг. І в плані нарахування грошей і так далі, ми туди не йдемо. Тобто проблем немає, є встановлені тарифи і так далі. Ну, для нас це проблема, тому що ми бачимо це, як в ОСББ вже, ненормально. Нормально, коли кожна людина обліковується по лічильникам, і тепло в тому числі, і електроенергія, і вода. Ну, як нормальний житловий будинок. Індивідуально. От скажіть... Хтось не платить, того і відключають. Тобі ж оця от колективізація з нашої сторони, ну, не прийняла. Ну, ненормально, не повинно так бути.
На зібранні показували рахунки за світло. Однокімнатна квартира 700-800 гривень. За електрику? За електрику, так. Ну, якщо взяти 700-800 гривень там, по тарифу, це вже може березневий, ну, тобто... 90, ну це десь під тисячу кіловат тоді виходить. Ну, може людина використати такі... Там немає лічильників чи що? Немає там... в квартирі лічильника? Чи... Лічильники є, вони проставлені по всім, є щітки, проставлені по блокам лічильники. Вони не повірені, не прийняті на баланс РЕСом. РЕС дає, скільки кіловат спожив весь будинок, лише по одному лічильнику, який в підвалі. І це розкидується по всіх, ну, це, власниках? Оце для нас і є проблема, яку треба вирішувати. І чому жителі не можуть поставити для себе лічильники на кожну квартиру? Якщо у вас приватизоване житло, чому не перейти на індивідуальне? Не в тому ситуація. Для того, щоб укласти договір напряму з РЕСом, треба, ну, в них є певні вимоги до документації. Тої документації на даний момент немає. Її треба зробити. І, якої документації немає? Ну, як найперше, проєкт. Проєкт на так електромережі. Мало б це бути, ще минулого року в цьому було велике питання. Мало би бути, воно... не мало би бути, я не знаю. Його по факту немає, його треба робити. І робити, ну, найближчим. А я ще хочу все ж таки уточнити. Так виходить, що у вас дві паралельні реальності. З одної сторони, в одному будинку є ОСББ, і є гуртожиток, який очолює ОСББ. ОСББ – абсолютно юридична особа. Чи в шаховому порядку? Ну, воно в шаховому, але це паралельно. Там зареєстровані ще й громадські організації. Ні, це, ну, так само я, юридичні особи. Це ж я не про приміщення, так, а взагалі про, ну, просто про процес, так? Так. Ага, цікаво. Є ОСББ і є КП ГЖК, ну, яке нас обслуговує. Тобто я правильно вас зрозуміла. Ну, дивіться, у вас ОСББ. І на сьогоднішній день, наскільки я знаю, існують певні проблеми з оплатою за комунальні послуги, якщо ми говоримо, наприклад, про опалення. Там борг реструктуризований, там щось виплачується, там, і так далі. Крім того, водоканал також заявляє про те, що будинок заборгував велику суму. Є борги по воді, є борги по електроенергії. По боргам є певний відсоток людей, які не платять, так? З різних причин. Хтось просто не проживає там. Ну, от приписаний, але не проживає. І йому нараховуєте як експлуатаційні витрати, стандартні нарахування. От. І нараховується так само вода, електроенергія. От, ну, з моєї позиції, ненормально. Якщо людина навіть не проживає там, ясно, що вона ні літра води, ні кіловата енергії, і ні він навіть гігакалорії того тепла не бере. Нормально було б їм не нараховувати це, а нараховувати лише відшкодування експлуатаційних розходів. Нормально було б укласти акт перед тим, як людина там не проживає, і провести всю процедуру для того, щоб потім в суді відстоювати свої права. Мені здається, таким, ну, чином. Здається, деякі люди подавали в суд, вигравали. Ну, в мене інформація не точна. Ну, здається, є такі люди, які подавали в суд і вигравали. Скажіть, для чого ви створили ОСББ? Ми хочемо, щоб кожен мав індивідуальний лічильник опалення, індивідуальний лічильник електроенергії і тепла, як мінімум. І для цього потрібно ОСББ? І ми хочемо бути господарями у своєму будинку. Тому що усі хочуть або як мінімум приватизувати. Так? Для чого? Ну, можна просто прожити холостяком, наприклад. Але ж всі ж хочуть приватизувати і бути власником в якійсь окремо взятій території в приміщенні. Ну, я так не думаю. Ну, зібралась група людей, яка хоче бути так само господарями у будинку своєму. Ну, 154 права, власника, в принципі. Ну, права там ОСББ розписані дуже хороші. Закон, в принципі, для людей. Ти вибираєш то, сам розпоряджаєшся своєю територією і так далі. І так далі. На другий же день можеш вже виділити кошти, якщо вони тут же зібрані. Ну, механізмів дуже багато. Ну, це зрозуміло. Без вас, великого кола, яке ви вже знаєте. У вас була сесії, проблематика так далі. Доволі довготривала і така глибока доволі. В минулому році були скандали у вас, жителі вашого будинку багато зробили таких доволі гучних громадських акцій, і ці акції були і в пресі були відомі нашим, ну, знову жителям. Ж таки, скандали, і все це стосувалося тих не тільки тариф. Ну, тарифів, а ще і особистості, яка очолювала тоді ще
все це, весь цей гуртожиток. Мабуть, в цьому проблема якась, в непорозуміннях з керівником гуртожитку? Дивіться, люди, візьміть будь-яку групу людей, і однакових людей ви там не знайдете. Є група людей, які, відсоток людей, яким не подобається, наприклад, прибирання, комусь не подобається конкретно керівництво, комусь не подобається нарахування тарифів електроенергії і так далі, і так далі. І ці всі люди зібрані там у нас до СБ. Це зрозуміло, але в минулому році були певні проблеми, які були озвучені на зібранні, на якому була присутня заместитель міського голови Людмила Паскаль. Вона певні терміни надала вашому гуртожитку. Що змінилося? Жителі зверталися до журналістів. До журналістів. На сьогоднішній день нам цю інформацію дають про ваші навіть зібрання, інформацію якось дають такими шляхами, просто повідомляють і не дуже активно ідуть на інтерв'ю. Не хочуть взагалі нічого говорити. Що нас дуже сильно здивувало, тому що якщо є проблема, можна її озвучити. Тим більше, що якщо ми говоримо сьогодні про Вадима Яценка, він абсолютно нормально відповідає на ті запитання, які ставлять йому журналісти. Вчора ми зібрали ваші проблеми, прийшли сьогодні до нього на інтерв'ю, він все прокоментував. А жителі чомусь абсолютно змінили за цей час свою позицію і не коментують, і чомусь не хочуть. Що їх налякало, сталося? Мабуть, не налякало? Не знаю, налякало, може, з одної сторони, може, подумали, ми ж створили ОСББ, у нас є правління, у нас є голова, тепер вже можна там довірити йому, хай він там розбирається, може так. Я так це чуть бачу. А добре, давайте повернемось до мого запитання. Що було змінено? Були терміни вам надані, щоб за 2 місяці комісія мала там розбиратися? В тих питаннях, які вас турбували, що у вас були тарифи якісь не такі, які ви там хотіли б, щоб вони були? Брали гроші з тих людей, які не були, не жили чи там не користувалися тими приладами, наприклад, там пральні машини якісь там були включені в тариф, вони не працювали, цього не було, але гроші збиралися. Це, мабуть, вже всі про це забули, але я дуже добре це пам'ятаю, тому що я протягом кількох місяців минулої весни писала про ваші проблеми. Я знаю, що вони були, але потім все вже якось владналося. Ну і ви говорили мені, затихло. Що це було все, в принципі, змінилося щось чи ні? Чи вас якось там налякали, придавили і ви замовчали? Є пункти, чи як? Які змінилися. Які? Що ми маємо на сьогоднішній день? Купили ту програму, яка усім роздає вже квитанції і конкретно розписує, хто за що. Тоді такого не було. От. З вас беруть гроші за те, що ви не використовуєте, наприклад, як раніше це була. Була вахта, тоді страшенний крик був за вахту. Так. Вахту зняли, вже не платимо, це під 30 гривень там було. І вахти взагалі немає? На даний момент там вахти вже немає, і її вже не включають в тариф. Але це проблема, воно стало якось простіше. Фактично, вахта в нас була в одному місці, а платили люди в іншому місці, які ходили взагалі не через вахту. Питання знято, вирізали із тарифу, і на даний момент люди не платять. Так само у нас була пральня, через яку сварка за сваркою була, її фактично не було. Я її візуально ніколи не бачив. Але гроші за це отримали. Гроші за це пішли. Що пішло, вже то пішло. Ніхто їх не повертає. Можна в суд. А де ж суд? Не хочете в суд? Якщо по один. Дивіться, якщо ми говоримо зараз, давайте, що зроблено, да? Пральню викинули, так само. Вахту викинули? Викинули. Якщо говорити про суд, то суд можна подаватися тільки колективно. Поодинці я би так не рекомендував. Так у вас такий був активний колектив? Який був активний? Ну, вони стільки всього і підписів зібрали, і такі були активні. У нас є відео, які, були люди? Ті люди так і є. Ми до цієї ситуації підійшли взагалі комплексно. Щоб не йти, конфронтація на конфронтацію і зациклюватися, давайте ми посваримося про тариф. Тобто давайте ви платили, щось незрозуміло, але давайте нехай ми посваримося через то. Замість того, щоб ці сварки ми прибрали, ми йдемо іншим шляхом. Ми створюємо ОСББ і взагалі беремо це все у свої руки. От і все.
Ну наскільки вам вдається взяти це місяць за місяць? І тарифи, і так далі, і самі вирішуємо, чи ми швейцара поставимо на вході, який в щічку кожного цілувати буде. І ми дорожче чи за це платимо. Або не. Зрозуміло, які у вас тарифи? А потім є люди, відсоток людей, які готові навіть при уже при створеному ОСББ все-таки за ті платежі добиватися, в суд іти. От, ну, угу. Отак. Тобто є такі? Що добились? Якщо згуртуватися, затяті то такі. Можна колективно. За місяць чого добилися? ОСББ. Як ОСББ? Чого добилися? Чого ми добивалися? Ми добивалися того, щоб нам все-таки запустили процес передачі. Процес передачі вже озвучений. В середині квітня десь буде запущений. По електроенергії. Все-таки зрушилося з місця електроенергія. Тобто? З мерії домовилися, ну, як поки усно, письмово ще ніхто нічого. Робимо проект на електроенергію. Робимо проект і узгоджуємо, і мерія сприяє тому, щоб це було швидше, а не так, можна ж по-довгому. Що таке електроенергія? Це лічильники РЕС висунув, були в РЕС. РЕС сказав, для того, щоб ми перейшли на індивідуальне, нам треба і отакий от список. Найважливіше з того списку це є проект, який на сьогоднішній день відсує. Його мають зробити за бюджетні кошти. Абсолютно. І лічильники поставити вам теж на лічильні кошти? По лічильникам. Лічильники, по лічильникам ще не вирішили. Ну, якщо буде стояти питання лічильників, то з нашої сторони ми бачимо двох зон або двохтарифні, як хочете називати. Тому що там йдуть стандартні. Там дешевше, звичайно, буде із двохзонними. Угу. Тому що ну, майже у всіх приватизованих стоять бойлер, і тим більше там електроплити. Угу. В день як в день, а вночі бойлер можна запускати, ну буде дешевше. Що у вас то з опаленням? З опаленням. Більшість у нас перейшла по опаленню все-таки напряму на КПЮТКЕ, укладають договори. Ну, є деякий відсоток людей. А що значить більшість? Що можна індивідуально десь можна відключити? Індивідуально, а до чого? А до того не свій можна котел було. Чи що? Як? Ні. Індивідуальний чи договір. Тому що договір. Ми до цього платили все в КПЖК. Угу. То тепер можна укладати договори напряму із КПЮТКЕ. У вас є ТП? Ну, тобто елеваторні вузли встановлені у вас на систему опалення? Документації і ще доступів туди ми ще не мали. Ну, взагалі, цей пристрій є? Ця система полагоджена у вас? Налагоджена, існує вона? Знімаються показники, так, є внизу лічильники тепла, але знов лічильники, таки на теж все. Інше, на всіх. Обладнання, просто зрозуміло. Розкидається по квадратурі і на гігакалорію. Угу. Все-таки дорого виходить. Тобто система регулювання автоматичного входу гарячої води в ваш будинок, вона у вас не встановлена. Індивідуальний тепловий пункт. Це не тільки лічильник. Не можу сказати. Не можете не сказати. Знаю просто. Угу. Зрозуміло. Якби пустили в підвал. Ну, в принципі, дивіться, на ці всі питання, як я бачу, ми будемо з'ясовувати все в тій платформі, яка буде створена в середині квітня місяця. Угу. І в середині тої комісії буде абсолютно широкий доступ до всієї документації, до всіх приміщень, елеваторні вузли, тепловузли, лічильники і так далі, всі енергомережі. А ви вже придумували про те, як ви будете впроваджувати енергоефективні заходи в будинку, чи не будете? Енергоефективні, ну, я не знаю, чи можна озвучувати. Утеплення, наприклад, будинку. Утеплення чи однозначно. Однозначно треба утеплення. А як же буде утеплювати, якщо у вас там в шахматному порядку ОСББ? Будете щось утеплювати, щось ні, чи як? Ну, дивіться, ОСББ бере будинок. І неважливо, тобто, це буде приватизоване приміщення, це і взагалі холостяки, це і холостяки. Тобто, це, а куди це комунальне підприємство, ваш? Куди дінеться? Почекайте, я не знаю, як буде ще до кінця із цим. Ну, те, що холостяки в ОСББ, люди, які не сьогодні-завтра приватизують, то однозначно. Ну, однозначно. Тобто, ваше ОСББ, воно кількістю і з холостяками також. 150-30 тільки ті, хто приватизували. Ті, хто мають власність. А скажіть, будь ласка, у вас один бухгалтер і на уже по енергоефективності. Ви не вислухали. Не вислухали. Цікаво. Клаптикове утеплення, я собі так бачу. Те, що стандартне, утеплення і двері, вікна, ну і так далі. Да? От те, що стандартне, є така креативна ідея, не знаю, як вона прийде, ну, здається, в Житомирі вже реалізована така схема, і навіть ОСББ і приватник, який зайшов до них, вони розписали, як це покроково зроблено, законно, і вони у них це із всякими нашими канцелярськими перепонами цілий рік вийшло. Якщо ти по їхньому вже розписаному алгоритму, це буквально в 2 місяці. Це ви про що, да? Вони здали приватнику свою покрівлю, всю, за те, що він зробить там ремонт.
покрівлі, щоб вона не текла. У вас є покрівля така, що можна здати? Ну, дайте ж докажу. От. І здали за те, щоб за ремонт і гривня з квадратного метра. Він поставив там сонячні батареї із своїми енергостанціями і так далі. З ресом вони так само, той приватник все вирішив. Для жителів будинку він дає дешевшу електроенергію і продає в мережу, ну там вже тариф зелений, здається, 3,40 чи скільки там. От така от схема. Причому реалізована. Чому в нашій сонячній столиці в Житомирі? Це в Житомирі. Ну, а до вас вже прийшли такі пропозиції? Чи ви просто, почекайте, чи ми просто мрієте? Пропозиції. Ну, якщо ви скажете так, в чорновику, то люди є, які хочуть жити. В чорновику. Тобто, ну, реально ще нічого. Ну, будинку ще не взяли. Ну, там багато грошей треба все ж таки. Фронт роботи намалювали дуже широкий. І, ну, якщо хочете все реалізувати одразу, треба, ну, велика команда. Я бачу це покроково, поетапно. Спочатку, ну, головне завдання – взятись. Угу. Взяти будинок і бачити, ось наш квадрат. Далі ми робимо енергоефективність. І далі ми робимо всередині двері. І є у нас ще проблема із сміттєстояками. Я не виключаю, що так само через ментальність наших людей, які там живуть, які просто кидають, от йому не хочеться той сміттєпровід вкинути, він кидає там, де йому хочеться. Це все антисанітарію перетворюється. Є така ідея, будемо виходити в майбутньому з пропозицією вирізати цей стояк в альфатори на вулицю, це все виносить. Добре, от, а як у вас, наприклад, ще прибиральники прибирають? От цей клаптик, прибиральникам... він у ЖКГ, я не прибираю, а оцей... По прибиральникам у нас, ну, обслуговує КП ЖК. Скарг багато, от тільки сьогодні були Вадим Петровича Яценка по цьому, по прибиральникам. Десь прибирається, десь не прибирається. Ну, важко сказати. Тобто, те, що, поки що те, що прибиральники ЖК не ідеально чисто, то да, не ідеально чисто. Бажаю кращого, так би сказати. А у вас в штаті поки що немає своїх, так? Ми свого штату ще не робили. Ага, тобто ви просто... Ну, щоб не було навантаження людям і туди платити, прийнято рішення, поки абсолютно нічого не беремо. І всі люди, які там працюють, хтось економіст, хтось... Тобто є вже економіст і бухгалтер? Група електрик, сантехнік, бухгалтер, економіст, в принципі, юрист, зібрані. Ну, вони зібрані. У вас спільні з ГЖК? Це ті, хто реально створювали ОСББ. Ті, хто там живуть і реально створювали ОСББ. І так само на сьогоднішній день працюють. Ну, і ваші прогнози при сьогоднішній ситуації, оптимістичні, песимістичні, коли у вас все-таки ОСББ запрацює повноцінно? Ну, якщо брати аж з... По закону, так? Якщо беремо по закону, середина квітня, 2 місяці на роботу комісії, плюс 2 місяці, якщо чогось немає, і ще 3 місяці дається, це 5 місяців, ну от візьміть 5 плюс 4, ну на крайній термін, я собі бачу, так 9 місяць, ну це край. Угу. Якщо щось піде не так, на вересень ми вже візьмемо будинок. А так, ну хотілося б якнайшвидше. Угу. Дуже дякую, Міша, за те, що ти прийшов до нашого ефіру. Я вам дякую за наданий ефір. Так само, ефірний час. І дякую, що ти оперативно відреагував на нашу пропозицію. Зараз Наташа скаже про те, ми сьогодні зв'язалися сьогодні по телефону з головою ОСББ за адресом Шевченко-1. Це Степанов Владислав. Просто він не зміг прийти сьогодні на прямий ефір до нас. І ми зможемо просто показати вам наше інтерв'ю. Це була записана на мій телефон аудіозапис. І наші співробітники, наші помічники, журналісти ЮТВ, вони зробили монтаж цього інтерв'ю. І зараз ми можемо показати в ефірі і на нашому ресурсі, і на ресурсі ЮТВ. Тому, добре, давайте послухаємо це інтерв'ю. Хорошо, проблема, давайте. Проблема в тому, що дом сам непосередньо, ну, не в дуже хорошому стані. И принятый дом, допустим, с проблемами такими, как ремонт крыши, как утепление дома, это все дело сейчас ложится на плечи самих жильцов. А суммы большие, то есть, ну, для ремонта, допустим, нашей крыши, крыши нашего дома, необходимо около 2 миллионов гривен. А почему так много? А потому что с 2003 года, когда дом ввели в эксплуатацию, ни разу не проводился ремонт этой крыши. Если проводились, то маленькие ремонты по жалобам жильцов, а капитального ремонта не производились. Ну и качество работ, которые были при строительстве этого дома, то желать лучшего. Вот, поэтому сейчас необходимо
ремонтировать крышу нашего дома. А у жильцов уже проблема уже сейчас. То есть у людей грибок, у людей крыши текут, все остальное. И необходимо этот процесс как-то запускать с деньгами напряг. То есть мы на сегодняшний день, вот сейчас месяц, мы на сегодняшний день вышли на ноль. То есть это зарплата дворников, уборщиц, электрика, сантехника. И, в принципе, прибыли пока нету. Вторая проблема – задолженность государства перед, ну, перед ОСМД по субсидиям. Угу. То есть уже в март месяц люди платят там по 20-30 гривен за 3-4-комнатную квартиру. А разница, ну, чтобы вы поняли, за 4-комнатную квартиру при тарифе 4,40, у нас сейчас один из самых низких тарифов в городе, вот, составляет только 400 гривен. Поэтому человек проплачивает 40 гривен, а 360 государство пока еще не проплатило нам. То есть мы не можем рассчитывать на эти деньги, мы не можем покупать материалы. То есть мы пока выходим на ноль. И спасибо жителям, которые, ну, непосредственно проплачивают это дело. У нас довольно-таки неплохо жители платят, правление работает хорошо. И в-третьих, есть еще такие жители, которые не платят, угу, к сожалению. Много их? Ну, у нас немного. У нас где-то процентов 10 по нашему дому. Но мы с ними работаем, где-то пытаемся найти компромисс. Где-то, может быть, мы им предложим поработать на благо дома в счет оплаты коммунальных услуг. Ну, такое. Ну, угу. Мы пока на стадии развития. Что будет дальше, посмотрим. Как давно у вас открыт счет? Вы в конце прошлого года или вот недавно только открыли? Или 1 января 2017 года. 1 января 2016 года. Не 17-го, 17-го года. 17-го, да, года. Если вернуться к субсидиям, государство, каков там механизм? Просто напомните, он там какой? Там надо, чтобы они должны перечислять вам на счет эти деньги за, да? Угу. Да. Пока что вот они и там. По поводу подвала, скажите, пожалуйста, у вас что там с подвалом, где топит очень часто, я знаю, что студия НИК страдает от этого, наш городской музей тоже постоянно У нас потрепает, в подвалах, ну, опять же, и вернемся к тому, что люди у нас не сильно привыкли относиться бережно к имуществу. Они могут выбросить, позволить себе выбросить куски тряпок в это понятно, самое, в унитаз. Сбивается канализация, поднимается уровень. А арматура подвала, нету задвижек нету, которые бы ограждали от канализационных стоков санузлы в подвалах. Поэтому происходит обратная реакция. Когда канализация поднимается, уровень канализации, то у нас, естественно, это все всплывает в подвалах. Но такая проблема такой далеко не во всех домах, к счастью, но в этом доме она уже с первых дней существования существует. Там еще и с диаметрами труб, насколько я понимаю, со стыками, со всеми с этими проблема, потому что, ну, давление серьезное там, а как бы вода не уходит. Скажите, вы прибегаете к помощи каких служб, когда это все происходит? Ведь теперь это вам нужно все делать. Раньше я же как-то делала. Не-не-не, мы это сам, если мы, ну, у нас есть колодцы смотровые, мы открываем, ну, сантехники, если открывают, смотрят, если это проблема водоотвода, ну, от нашего дома до центральной канализации, мы уже купили себе трос сантехнический, мы сами своими силами пытаемся прочистить эту трубу. А в основном у нас последние эти два раза проблема была в общем, ну, коллекционном вводе. И мы просили службу, ну, оперативную службу в ВИК, они приезжали, прочищали колодцы, ну, да, сходило. То есть, как бы это была центральная канализация забивалась в основном. Ну, а в принципе, к услугам МЖКЦ вы прибегаете в каких-то экстренных ситуациях? Пользуетесь их помощью? К услугам МЖКЦ мы еще не прибегали, мы прибегали к услугам ВИКа. Только ВИКа. Какой у вас тариф в доме и что туда входит, скажите так? Тариф у нас 4,40, это входит, ну, плата за коммунальные услуги, за квартиру, это входит оплата работников нашего ОСББ. Коммунальные услуги, вы имеете в виду, это внутриподъездный свет и вывоз мусора или что? Нет, это платы за квартиру, это уборка лестничных клеток, уборка прямой территории, вот, это вывоз мусора бытового. Это
ну, все эти... Я поняла, вот, да, это... то есть, да, но это не совсем коммунальные услуги, это обслуживание дома, как обычно обслуживание дома, плюс зарплата, бухгалтера. У вас в общем, все услуги, кроме тех, которые, с которыми заключили прямые договора, кроме света, газа, тепла, воды. У вас элеваторные узлы стоят, какой у вас тариф на тепло? У вас какой-то, ну, такой, как у всех, не такой, расскажите. У нас стоят, да, два элеваторных узла, их в этом году настраивают. Сейчас уже устанавливают, ну, заканчивают настройку, устанавливают клапана, пытаются выровнять температуру в квартирах, ну, при помощи этих клапанов. До сих пор пытаются, да? Уже конец сезона. Ну, это, наверное, и лучше. Почему? Потому что мы сейчас будем воду сливать, когда холодно, мы не могли сливать воду. Ну, то, что поставить этот клапан, надо сливать воду со стояков или полностью со всего дома. Поэтому сейчас закончим отопительный сезон, мы это все дело спокойненько сделаем, отремонтируем. Нам нужно заменять, задвижки нужно менять на холодную, на горячую воду. Необходимо ремонтировать двигатель, который, ну, традиционный двигатель, который на отопление, особенно 3-4 подъездов. Ну, проблем много. По поводу тарифа, какой у вас тариф на тепло? Сколько вы платите на тепло в доме? Ой, я сейчас вам честно не скажу. Я туда еще не заморачивался. Ну, вы житель дома или нет? Да, да, да. А там подъездов у вас сколько? 9, 7? У нас 7 подъездов. 7 подъездов. С лифтами проблемы же наверняка есть тоже, да? Или... Подъездах? Да, лифты. Проблема с освещением. Лифты у нас, слава богу, все работают. Мы тоже платим за обслуживание лифтов. Проблема с освещением. Сейчас будем планово менять светильники, освещение, дежурное освещение, рабочее освещение. Вот, лифты тоже надо будет сделать освещение в лифтах, потому что люди тоже висит себе лампочка, ну, нормально, висит, никого не трогает, нет, ее надо поломать, вырвать все это дело. Хорошо, скажите, у вас управляющая компания какая-то работает, обслуживает дом, или вы сами, ОСББ, сами справляетесь, нанимаете людей? Нет, мы сами справляемся пока своими силами, дальше покажет практика. А какая зарплата у вас у главы ОСББ? 5000 гривен. Сколько? 5? 5. 5000 гривен, а бухгалтер получает? 3,5. Хорошо, спасибо большое за информацию.